Привіт, з вами Дніпро М. Зовсім недавно ми записували відео про топ-5 інструментів, які повинні бути у кожного, хто проживає в приватному будинку. І впродовж цього відео ми пообіцяли вам одну річ, яку прямо зараз виконаємо. Друзі, до вашої уваги огляд оснащення для кутової шліфувальної машини. Пропоную почати по порядку. Спочатку поговоримо про алмазний інструмент, який знаходиться справа від мене. Загалом алмазний інструмент поділяється на 3 категорії, власне, для різу, для шліфування та для сверління. У нас є диски, які працюють з бетоном, залізобетоном, цеглою, керамічною плиткою, природним каменем, керамогранітом та універсальний диск для різу багатьох будівельних матеріалів, в тому числі металу. Усі диски якісні, довговічні та круті в роботі, але хочеться зупинитися на кількох із них. Диск Ultra виготовлений за технологією Vacuum Braced. Саме завдяки такій технології виготовлення даний диск може працювати з багатьма видами будівельних матеріалів. Власне, пропоную прямо зараз подивитись цей диск в роботі. Інші алмазні диски виконані за технологією Hot Press, що збільшує їх ресурс. Диск Екстра Кераміка ріже керамограніт без водяного охолодження та сколів. Зверніть увагу, диск ближче до центру має потовщену основу, що забезпечує ідеальне балансування. Ну і, звичайно ж, перевіримо диск в роботі. Наступний диск Deep Cut. Цей диск використовується для штроблення бетону та цегли. Диск має ширину алмазної кромки 10-30 мм. Ну що ж, далі переходимо до алмазного шліфувального інструменту. Алмазна чаша. Вона використовується для шліфування та вирівнювання поверхонь. Далі алмазний шліфувальний круг, який призначений для шліфування плитки та використовується разом із універсальним диском. Даний круг має різні види зернистості для поетапного шліфування. Рухаємось далі. Алмазні сверла, які, до речі, виконані за такою ж технологією, як і диск Ultra. Дані сверла дозволяють робити отвори в керамограніті, бетоні, цеглі та інших твердих матеріалах з максимальною швидкістю сверління, в чому ми зараз, власне, і переконаємось. Друзі, до речі, використовуючи наш алмазний інструмент, не забувайте використовувати в роботі пилевідводи. Вони зроблять процес роботи максимально комфортним та чистим. Власне, у нас є пиловідвід, який використовується при різі, та пиловідвід для шліфування. Наступний тип дисків – відрізні диски по металу. Зараз велика і загальна інформація, які операції ви можете виконувати завдяки цим дискам. Ви можете різати метал. Рухаємось далі. Диски дійсно якісні, забезпечують високий ресурс, швидкий різ та відповідають міжнародним нормам безпеки. До речі, друзі, якщо ми говоримо про відрізні диски та про серію алмазних дисків, на нашому сайті ви зможете знайти усі діаметри, які підійдуть для різних КШМ з нашого асортименту. Пелюсткові зачисні круги. Вони призначені для роботи з металом. Завдяки даним кругам ви зможете виконувати різні операції з металом. Зачищати зварні шви, фарбу, іржу та відчищати заусенці після різу металу. Круги шліфувальні самозачепні.
Завдяки цим кругам ви зможете шліфувати дерево та метал. Механіка, в принципі, та ж сама, що і з алмазним шліфувальним кругом. Загальною перевагою пелюсткових та самозасипних кругів є матеріал, з якого вони виготовлені. А саме білий електрокорунт – матеріал підвищеної зносостійкості. Перейдемо для дисків по дереву для кутової шліфувальної машини. Твердосплавний диск Ультра, який, по-перше, є безпечним в використанні із кутовою шліфувальною машинкою. Він є мультифункціональним. Він може працювати із деревом із цвяхами, пластиком та ламінатом. Пиляльний диск по дереву 3T. Даний диск разом із болгаркою ми рекомендуємо використовувати на стаціонарній стійці. Даний диск може стати вам у нагоді для різання та фрезерування деревини. Далі поговоримо про шліфувальні щітки по металу. Дані щітки є різних видів – торцеві, конусні та кругла. Розкажу вам на прикладі торцевих щіток. Гофрована з латунованим покриттям та сталева із плетеним дротом. Платіна використовується для більш грубої зачистки, а гофрована, відповідно, для більш чистової та фінішної зачистки. Що ж, друзі, на цьому все. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Якщо ні, напишіть в коментарях чому. Ми обов'язково виправимось для вас. Посилання на усе оснащення для кутових шліфувальних машин і, власне, на усі болгарки із нашого асортименту шукайте в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі. Ми бажаємо вам гарного дня, хорошої роботи і до зустрічі!